є люди, кожна сторінка життя яких немовби підпорядкована певній меті, відректися від якої немовби відректися від самого себе, точніше, відректися від якої неможливо. Дивлячись на наступну героїню нашої програми «Герої нашого часу», розумієш, її тернистий життєвий шлях неодмінно повинен був привести до цієї нелегкої та богоугодної справи. Людмила Михайлівна Буслаєва стала ініціатором створення хоспісу в Коростені, втілила ідею в життя і нині очолює заклад. Людмила Михайлівна сьогодні говорить, що ще в дитинстві прагнула допомагати іншим, захищати, співчувала кволому та слабкому. Хоча дівчиною була досить бойовою, і ззовні не здавалося, що колись її покликанням стане турбота і допомога важкохворим. Та й тоді, коли вона понесла ідею в світ, ходила по сильним світу сього з проханням допомогти по можливості. Бо нічого, крім гострого бажання створити хоспіс і віри в своєчасність та потрібність ідеї, не мала. Багато хто не міг зрозуміти, навіщо це, і навіть більше. Здається, ось так це просто – взяти і відкрити, знайти приміщення, там спонсорів. На другий раз видається, Боже, та хто ж я така? Без грошей, без якихось зв'язків, не впливова людина в місті. Але друзі весь час підштовхували, друзі за кордоном, сестри. Вони кожного разу приїздили, хоча раз чи два в рік, і казали, ну ти що, надумалася чи ні? Ти не думала? Я кажу, Боже, я так боюся. Не бійся, починай. І тут я так прочитала зненацька стаття, така в газеті була, така газета «Робоче слово», не знаю, чи зараз вона виходить на залізниці. Вона, такі останні були там слова, що настав час госпісу в Україні. Йшла мова про дівчинку з Прип'яті, 5 років, яка захворіла, і яку мама її доглядала в лікарні в Києві, але персонал не знав, не мав навиків, не міг таку дитину з таким діагнозом доглядати. Через те так мама і висловила, що настав час госпісу в Україні. Ну, і це була остання крапка, і я зрозуміла, що дійсно нема чого тягнути, треба починати. Це було настільки важко, що навчав не передати. Але підтримка друзів, підтримка людей, які працювали в госпісах за кордоном. Оце все воно якось, ви знаєте, не давало розслабитися. Приїздили за кордону, да, особливо з Франції, з Америки. З Америки приїздили спеціалісти, які працювали в госпісах по 15, по 20 років. Вони конкретно нам давали рекомендації, наставляли, розповідали, як має це бути. Але ж це все потрібно було пристосувати до нашої ментальності, до нашої дійсності, до нашого матеріального становища, до нашої країни. Так, як ми з Польщею, якби близько територіально і ментально близькі з ними, то орієнтувалися більше на Польщу. А в Польщі госпісів на той час було більше, ніж на всіх країнах соцлагеря колишнього. Я туди їздила, в Польщу. Я працювала деякий час, потім була така конференція робоча. Трошки навчилася, дівчата мої їздили, стажувалися. Ну, все це разом дало ось такі плоди. На сьогодні, ви знаєте, я людина дуже вразлива. Це я просто з вами спілкуюся, і ніби я спокійна. Я не спокійна за характером. І я запальна. І, мабуть, якби спокійно того госпісу не було. Але я вже оці всі розмови про те, про сучесність чи нечесність, я вже його переросла. Ви розумієте? Я вже стою над ним. І мене геть це не зачіпає. А на той час це все прийшлось пережити і все пропустити через своє серце. Господь кожному дає свій хрест. Колись при відкритті цього госпісу ігумен Гавриїл сказав, а ми тоді не дуже, може, зрозуміли, а зараз то добре вже зрозуміли, що вони не розуміють, який вони беруть на себе хрест. Але Господь завжди дає той хрест, який людина може донести. Через те я думаю, що, мабуть, як мені не важко, але мені по силах.
Їй відмовляли, її відмовляли від чудернацької на той час ідеї. Та Людмила Буслаєва вкотре йшла з проханням допомогти. Каже, просити було неважко. Для такої справи неважко. Тільки інколи в такі умови були якось, як би вам правильно... Ви знаєте, не розуміли люди. На той час взагалі не розуміли, що таке госпіс. Я одного відомого директора. Час він посадив біля себе, кавою пригостив. І все розпитував, і розпитував. Це була година майже. А потім каже, ну і розвелося ж у вас. А на той час саме ці громадські організації створювалися, розумієте? І кожна ходила, щось просила. Але той госпіс, він не знав, що то таке і для чого. Серйозною запорукою успіху стали власна наполегливість і підтримка керівників ряду підприємств, зокрема ж міського голови Володимира Москаленка. Та особливу підтримку надала пані Людмилі її випадкова подруга, з якою вони опинилися на сусідніх лікарняних ліжках. Вона вислухала Людмилу і ще навіть не знаючи, що сама невиліковно хвора, сказала – це дуже потрібно. Ми починали з Олени Станіславної Барсук, це моя близька подруга, вона почула, що це в мене така ідея, і ми разом з нею це будували. Але, знаєте, збудувати то таке, збудувати збудували, а ось коли приступили вже до роботи, коли перші пацієнти почали до нас поступати, зараз ми якось адаптувалися вже на смерть, на ці різні такі тяжкі випадки, а перші місяці, перші роки було дуже важко. Плакали? Плакали – це не те слово. Коли помирала молода людина, то дівчата страждали по декілька неділь і місяців, тому що кожна ставила себе на місце тієї людини, яка тільки що померла. А це була, наприклад, молода мама, яка кричала нам в обличчя, ви не маєте права, щоб я померла, тому що подивіться, яка в мене дитинка стоїть. Це дуже важка психологічна нагрузка була на персонал. Так вона і на сьогоднішній день, тому що скільки людей лежить, стільки різних судеб, стільки важких таких випадків, все це мусимо частину брати на себе. Ви знаєте, я буду щира. Не всі смерті, які в нас тут проходять, то вони проходять, чи, так, зачіпають. Але є, що дуже сильно зачіпають, а є, що людину ми привели, то кажуть, на той світ, і царство йому небесне. А бувають випадки, які залишають дуже глибокий слід в серці. Здається, такий заклад, як хоспіс, забирає усі сили людини, увесь час, усю енергію. І ні на що, ні першого, ні другого, ні третього не лишається. Та пані Людмила знаходить в собі сили жити звичайним життям. Яким чином взагалі ви розподіляєте свій час між оціми трьома речами – собою, родиною і роботою? Ви знаєте, перші роки я дійсно не приділяла настільки уваги своїм дітям, онукам, як це мало би бути. Тому що весь час на роботі і весь вільний час і зранку, і до ночі – це робота тут в госпісі. І коли одного разу при мені мою маленьку онучку запитали, як звати твою бабусю, а вона каже, бабушка, алло, то я дійсно не спала троє ночей. Я й зараз не можу без сліз. Я зрозуміла, наскільки я їх обділила, розумієте? Але я думаю, що це того вартує. Це того варте. Тому що в цей час я комусь допомогла, комусь з тих, кому ніхто інший не міг би допомогти. Ну, це залишило мені слід, мабуть, на все життя. Для себе, що залишається для себе взагалі? От в людини, яка займається такою справою, як ви? У мене вихід є такий, що для себе. От для себе це в мене вечірні часи, коли я дійсно там створюю картини, коли я там щось ліплю, щось там малюю. Ото мій час. Ну, я якби створила для себе такий маленький світ, який то мій, розумієте? І то я в ньому знаходжуся. І я там, ну, даю якось розвагу і розряд своїм думкам, своїм якимось проблемам. Я заспокоююся.
Ну, є такий вислів, нельзя об'ять необ'ятне. Скільки людина може осягнути? Ви знаєте, може осягнути стільки, наскільки їй дозволить здоров'я і бажання. Я ще раз хочу підкреслити, що я ж була зовсім проста медсестра. Я працювала в школі, але відкрила госпіс в Україні. Ну, я не перша в світі, тому що перші госписи сучасні відкрили в Англії. І такі медичні сестри, така медична сестра була Сесілія Сандерс. Це видатна медична сестра. Далі вона стала лікарем, письменницею, громадською діячкою. Вона відкрила перший госпіс. І в Англії перші госписи відкрили і очолювали медичні сестри. То я теж тоді думала, а чим я гірша? Угу. Виявилось, нічим. Ну, це був один із перших в Україні, так? Це один з перших в Україні. В цей час створювався госпіс приблизно в один той самий час у Львові. Але там були задіяні не такі особи, як я. Там Богдан Ступка взяв під свій, як то кажуть, патронат. Він залучав меценатів, все. А ми з Оленою Станіславівною туфельки в сумку, кросовки. І тоді ще транспорт в Коростені не дуже ж, якщо ви пам'ятаєте, ті роки ж не було ніяких не таксі, не рейсів автобусів. І по заводах, по фабриках, по вчасних підприємцях ходили і то просили. То фарбу, чи якісь цвяхи, чи щось таке, ось із цього, ви розумієте? Дивно, що ця жінка встигає малювати, ліпити, займається декоративно-прикладним мистецтвом, демонструє вироби і ніби виправдовуючись каже – стрес знімаю. І взагалі, коли перед тим, як приступити до цієї роботи, то я спілкувалася, радилася з медиками, з головними лікарями. То деякі мені теж казали, а для чого, для тих, хто помирає, ну, на що це затрати і все таке. Угу. Потім то вони зрозуміли, ну, спочатку так ось так було. Але зрозуміли? Зрозуміли. А нам поясніть, от для чого? Ну, от я теж іноді от так думаю, тому, ну, в лікарні людина, наприклад, теж ж в палаті може лежати важкохвора. Просто собі лежати. Дома може бути. Ну, бачите, вдома страждає вся сім'я. Угу. Це ж не лежить собі людина, так собі тихенько лежить і нікого там не зачіпає, там увагу не забирає в інших членів сім'ї. Але ж є людина, яка страждає від болю, які в неї ще якісь є симптоми, які не геть приємні. Якщо це знаходиться в одній кімнаті з дітьми, наприклад, і ця дитина спостерігає, як людина помирає, так не має бути. Колись я зустрічалася з видатним священником з Англії, і він мені сказав, у нього жінка помирала від раку. І він мені каже, ви знаєте, я кожного дня, я кожної хвилини помирав разом з нею. А от пацієнт? А пацієнти, ви знаєте, коли пацієнт лежить вдома сам, та ще його закриють на замок, йдуть на роботу. І до вечора він бідний там, як уже він сам, то один Бог знає. І він страждає від того. І думає, ну чому це я такий, чому всі люди ходять ось на роботу, чому всі все нормально, а я такий хворий. Коли вони поступають до нас у хоспис, вони бачать ще таких самих хворих, як і вони, які навіть ще більше страждають, а є, які подають надію, бо вже трошки їм краще стає, бо такі теж бувають випадки. То ця людина відчуває себе у своєму, якби, колі, розумієте? І в нас такі були випадки. Ну, коли прогноз був, життя відомий. І привозили людину навіть, ну, в такому стані, що її несли. І вона вже вдома не піднімалася півроку. Але тут в госпісі підняли в хірургію, видалили метастазу з паху, і ця людина ще півроку з палочкою ходила по коридору. Ви розумієте? Ну, це треба зрозуміти. Це може так. Ну, да, для здорової людини, що там тих півроку? А для людини, яка має померти, півроку – це майже все життя. Я розумію, що це єдиний хоспіс в Житомирській області, так? Єдиний в Житомирській області. Єдиний. А отже, пацієнтів, напевне, бажаючих потрапити сюди досить багато. Досить багато. Існує черга, і, напевне, іноді доводиться навіть відмовляти
Важко відмовляти. Ой, ви знаєте, щоб так геть комусь відмовили, такого не було. Намагаємося якось вийти з того положення, і так не було, щоб геть відмовили. Відмовляємо тільки, якщо людина має такий діагноз, який не підходить хоспису. Тому що в хоспис ми беремо всіх тих, хто страждає від болю, від невиліковної хвороби, і який має прогноз від лікарів. А не підходить це? А не підходить це, якщо з психічними захворюваннями. Ми просто, у нас нема навіть окремих таких палат, де ми могли би таку людину тримати. Розумієте, вона для всіх інших загроза. Вона буде заважати, вона буде розмовляти голосно, кричати по ночах. А ми мусимо створити тишу, тишу і спокій. Ви ж заходите, ви ж чуєте, правда? У нас тихо, тихо, спокійно дуже. Сьогодні Людмила Буслаєва впевнено йде коридором нещодавно відремонтованого приміщення, що розташоване на першому поверсі хірургічного відділення залізничної лікарні. Заглядає в палати, ошатні, світлі, з сучасними ліжками і, напевне, має привід пишатися собою. Проте, виявляється, кожен її день сповнений тривоги, що колись ця хитка стабільність закінчиться. А ще Людмила Михайлівна мріє. Чого я боюсь, бо я вже пережила це якоїсь такої страшної хвороби невиліковної для близьких своїх, дітей, внуків. Це страшно. Це для мене страшно. Я кожен раз це переживаю, але це однак страшно. Ви знаєте, це гріх, мабуть, але я думала, коли я створювала цей госпіс, коли саме ми працювали над цим, мене дуже хворів тато. І я думала, може, я таким людям допоможу, може, Бог дасть так, що мої найближчі не будуть від такого помирати. Але вийшло так, що і тато помер, не дочекавшись. Коли цей госпіс відкриється, він, до речі, дуже переживав і казав, що ти собі надумалася, що ти надумалася, що ти собі думаєш? Бідненький помер, ми ще не встигли відкрити. І мама Онко померла теж, тут в госпісі. Хотіла би, щоб було якесь стале фінансування, щоб цей госпіс не так висів у повітрі, як зараз, тому що це не державна установа, хоча вона не може бути геть державною, тому що в світі 50 на 50. Бере на себе громада і 50 держава. Хай би в нас хочуть, щоб я дожилася, щоб оці хоч 50%, щоб держава піклувалася госписом. Тому що кожного дня думати, де взяти кусок хліба, ви знаєте, це виснажує, це забирає сили. Мабуть, щось би краще зробив би, і більше це дуже виснажує. Оця кожноденна думка за ту копійку. І якби не... добре, що в нас корисна така громада, добре, що в нас такий мер. Але ж немає така справа залежати від одного доброго чи поганого мера. Ось має бути скоро Новий рік, і я вже нервую, чи виділять мені кошти з бюджету на опалення і на електроенергію, чи ні. Хоча мене запевнюють, що так, але ж я кожного разу, я так хвилююся, я не можу вам передати. Тому що якщо цього не буде, значить нам треба закриватися. Оцих коштів, які ми маємо, ці благодійні внески з боку родичів, там благодійна допомога за кордону, вона вже взагалі, можна сказати, що... І не було в цьому році ніякої допомоги, але раніше то кожного року ми мали допомогу за кордону. Що? І це кожного разу ти залежиш від того, чи хтось проявить милосердя, чи ні. Йдеш і просиш на хлібозавод той хліб і трусишся, чи дадуть же ж ту буханку хліба, чи ні, а вона нам потрібна. Оце я хочу дожити до такого періоду, коли ми будемо працювати вільно і не залежати від чиєїсь доброї волі чи ні. І це щастя, це те, про що ви мрієте. Це по роботі. А якщо так особисте життя, то мрію, щоб мої онуки повивчалися, щоб я побачила це ще все.
Ступінь важливості мети для окремої людини вимірюється тим, на що вона пішла заради її досягнення, що поклала на її алтар, від чого довелося відмовитись. З суспільної точки зору важливість мети вимірюється кількістю людей, які в результаті стали щасливішими. Завжди я жаліла, що чому це не раніше я почала? А, ну давайте тоді. Чому не раніше? От якби раніше, хоч на десяток років, мені здається, щоб я більше могла зробити. І я не шкодую. Я ж ніяк не шкодую. Якби це повернути назад цей час, можливо, я б, ну, якби краще спланувала цю справу. Більше десь отримала досвіду, мала би такий час і змогу. Так що я не шкодую. Хоспіс майбутнього, як він виглядає? Хоспіс майбутнього. Ваш хоспіс через 20 років. По-перше, кожна людина, яка буде страждати від болю чи якихось інших непокоїчих симптомів, що вона завжди знала, що вона буде в хоспісі, що вона потрапить сюди, що не буде ніякої черги, її приймуть завжди, що вона буде оточена піклуванням і що тут їй буде краще. І що скільки їй буде часу ще відпущено, але вона проживе з гідністю, так, як подобає людині. Бо її оточать піклуванням, її будуть співчувати, її будуть підліковувати. Я отак бачу. Ще я бачу, так вже сугубо по роботі, дуже хотілося б мати ще мобільну бригаду. Але для цього дуже великі кошти потрібні. Є багато хворих, які знаходяться на дому, і родичі є, які б за ними доглядали. Такої потреби в хоспіс, і, можливо, і немає. Але потрібно кожного дня зробити якісь перев'язки, там, призначення лікаря виконати професійно. Для цього має бути бригада. Виїзна бригада. Хоспіс. Це моя мрія. Це моя найбільша мрія по роботі. Але я не знаю, такий час в країні. Кошти відволікаються. Ми розуміємо, і це потрібно. Як буде спокій, то й ми зможемо розвиватися. Як в країні буде спокій. Значущість людини вимірюється рівнем справи, на яку вона, так би мовити, замахнулася. Сила в здатності довести розпочати до кінця. Людмила Буслаєва – сильна жінка. Сильна, з великим добрим серцем, яка мріє про те, аби Господь охороняв її рідних, близьких, усіх людей світу. І її дітище – хоспіс Святої Єлени. Місце, де важко хвора людина може достойно жити і достойно вмерти. Позбавити людину страждань моральних і фізичних, дати можливість їй зустріти ще один ранок свого життя, боротися з хворобою, аби таких ранків було якомога більше. Справа благородна і дуже нелегка. Це розумієш уже за кілька хвилин перебування у хоспісі Святої Єлени. Кажуть, новорічні побажання збуваються. Щиро бажаю, аби пані Людмилі і тим, хто працює поряд з ними, вистачило сил і бажання працювати далі. А ще співчутливих благодійників, гарних керівників. І нехай у них завжди будуть гроші на все необхідне.